Мої вітання. Ви дивитесь програму «Сьогодні головне». Поговоримо про податок на житло, коли власники квартир площею понад 60 квадратних метрів та будинку більше 120 квадратних метрів повинні оплачувати податок за кожен додатковий квадратний метр. Щороку ця сума збільшується, з яких обставин та, власне, хто може не сплачувати цей податок, сьогодні нам розкаже заступник начальника управління податкового адміністрування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби України в Тернопільській області Володимир Брудко. Доброго вечора. Доброго вечора, вітаю всіх. Нагадаю також, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете приєднатися до нашої розмови, зателефонувавши за номером, який бачите у себе на екрані. Перше таке запитання – із кого і чому стягується цей податок на так звані зайві квадратні метри? З кого і чому? Почнемо з історії, напевне, виникнення цього податку. Податок запровадився в зв'язку із внесеними змінами до Податкового кодексу з 2014 року. І враховуючи те, що так передбачено законодавством, податок почали нараховувати в 2015-му за 2014 рік. Початково це був податок виключно на житлову нерухомість. Поступово вносилися зміни до Податкового кодексу, почали оподатковуватись як і житлова, так і нежитлова. Прив'язка була до мінімальної заробітної плати. Відбулись певні зміни в зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати, відповідно по роках, і змінювалася сама сума цього податку. Якщо заглибитись в історію, початково податок, як я вже казав, сплачувався з громадян, які володіли житловою нерухомістю, виключно житлова нерухомість. Сума цього податку за рік склала тоді 1,5 мільйона. І на сьогоднішній день, враховуючи всі зміни, ми маємо майже 70 мільйонів цього податку, який надходить до місцевих бюджетів. А от, власне, ви вже почали про це говорити, як змінювався цей податок? Так, як змінювався? Ну, як я вже сказав, початково це була житлова нерухомість. Через рік змінилися умови оподаткування, додалась нежитлова нерухомість. Однак законодавець передбачив таку норму податковим кодексом, не оподатковувалась житлова нерухомість до 60 метрів, і це по квартирах, і по будинках до 120 метрів. Однак надано було право місцевим органам самоврядування встановити додаткові пільгові умови для таких квартир чи житлових будинків. І, скажімо так, для міста Тернополя рішенням сесії міської ради було встановлено межу 70, тобто хто мав житлову нерухомість до 70 квадратних метрів, податок не нараховувався, а вже після 70 квадратних метрів, відповідно, нараховувався квадрат на кожен лишній метр. В зв'язку з новими змінами законодавства ця норма з Податкового кодексу прибралася і залишилась тільки норма, яка діяла початково в Податковому кодексі. Це 60 квадратних метрів. Зараз прошу звернути увагу якраз по тому, як змінювалася мінімальна заробітна плата по роках і скільки становив відсоток. Але тут ми взяли лише 1%, так як по Тернополю. Так, як по Тернополю 1%, це така середньозважена ставка, тому що на початку прийняття змін до Податкового кодексу ставка встановлюється в межах до 3% від мінімальної заробітної плати. В зв'язку з підняттям заробітної плати в 2017 році, починається з 2017 року, внесли зміни до самих ставок, і ставка знизилася максимально з 3% до 1,5%. Ну і по Тернополю, як вже нагадував, встановлює ставка 1%. Так, і спочатку ми оплачували там 12 гривень, так, а в наступному вже році ми будемо платити 65, тобто так значно, можна сказати, що змінилось. Так, враховуючи зміни до мінімальної заробітної плати, минулий рік ми нараховували, ставка була 47 гривень 23 копійки, в цьому році ми нараховуємо податок, будемо нараховувати податок громадянам за ставкою, от по Тернополю це буде 60 гривень за 1 квадратний метр. Поясню, чому 60 гривень. Адже всі знають, що мінімальна заробітна плата 6500, мала би рахувати 65. 65 будемо нараховувати наступному році. Так, передбачено законодавством, що ми нараховуємо податок в поточному році за попередній. Тобто застосовується ставка, яка діяла на 1 січня 2020 року. Ой, вибачайте, 21. Тобто від 6 тисяч гривень.
60 гривень за 1 квадратний метр надлишкової площі. Так, і основне завдання цього податку – наповнення місцевих бюджетів. От ми звернулися у фінансове управління Тернопільської міської ради для того, щоб нам показали, як саме ефективно працює цей податок. Просимо, дивимося, що вони нам відповіли. Надія Кучер. Якщо аналізувати за 2021 рік, то до міського бюджету надійшло 77,1 мільйона гривень. Це дуже велика сума, яку можна, наприклад, направити на утримання такої галузі, як спорт, чи такої галузі, як культура, або здійснити проплату заробітної плати, чи оплату енергоносіїв. Можна її, ці кошти направити і на капітальні видатки, це і прибудинкова територія, і ремонт доріг. Тобто цей платіж є дуже важливим для наповнення бюджету нашої громади. Ну, щодо ставок, то згідно статті 12 Податкового кодексу України, органи місцевого самоврядування мають право встановлювати ставки місцевих податків і зборів. Вони встановлюються як для фізичних осіб, так і для юридичних по житловій нерухомості і по нежитловій нерухомості. Ставки в нас фактично є незмінними вже протягом практично 3 років. Ми рішенням міської ради ще в 6 червня 2019 року встановили ці місцеві податки і збори, і саме ставки по податку на нерухоме майно, відмінно від земельного податку. І вони у нас для громадян, мешканців міста Тернополя по житловій нерухомості вони складають 1%. І така ж сама ставка по житловій нерухомості є для юридичних осіб, для міста Тернополя. Але оскільки до нас приєднані ще села, то тут ставка трошки відрізняється. Для фізичних осіб вона встановлена в розмірі 0,3% від мінімальної зарплати, а для це для юридичних осіб, а для фізичних 0,1% від мінімальної заробітної плати. Щодо ставок по нежитловій нерухомості, то тут у нас є 5 зон. Вони залежать від виду діяльності і від місця розташування. Ставки коливаються від 0,5 до 1,5%. На сьогоднішній день недоїмка станом на 1 січня 2022 року по податку на нерухомість складає 19,4 мільйона гривень. І тому би я хотіла звернутися до платників, до наших громадян, свідомих громадян, для того, щоб вони все-таки заплатили ці платежі, тому що кожен хоче ходити по хороших дорогах, хоче мати нормальні прибудинкові території, хоче, щоб їхні діти одержали якісь послуги нормальні, освітні чи в садочках. І тому без коштів ми здійснити оці заходи в місті не можемо. Як бачимо, що ставки все-таки відрізняються навіть по нашій ОТГ, так? І так само розумію, що і по Україні. А, власне, скажіть, будь ласка, в світі десь є такий ще податок? Що відомо про нього? Наші його десь запозичили. Є такий податок. Він застосовується практично у всіх країнах Європи, крім Мальти і Ірландії. І суттєво відрізняється як по базі нарахування, так і по об'єктах нарахування. Скажімо так, наші найближчі сусіди, там Польща, Словаччина, частково Угорщина, Чехія, нараховують податок, так як ми, від квадратних метрів. Франція і Великобританія нараховують податок за рішеннями місцевих муніципалітетів на фіксованих ставках. Досить цікава система нарахування податку в Німеччині діє. Діє від оціночної вартості об'єктів житлової нерухомості. Скажімо так, встановлена базова ставка 0,35% від оціночної вартості. Однак по різних муніципалітетах, по різних територіальних громадах Німеччини може коливатися з додатковим коефіцієнтом, скажімо так, по Берліну там коефіцієнт 8,8, по інших містах може бути 4, але в середньому, якщо брати по Німеччині, також виходить на 1,5%, так як і у нас. Що стосується по ОТГ, так, дійсно, для Тернополя ставка 1%. По різних об'єктах нежитлової нерухомості застосовується зональність і комерційне призначення об'єктів нежитлової нерухомості. Відповідно, по тих зонах і нараховується податок.
Ми повернемося зараз і визначимо, де в нас є найбільша, де найменша ставка. А зараз готові приймати телефонний дзвінок, адже в нас є перший додзвонювач. Говоріть, ви в ефірі. Алло, доброго вечора вам. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, звідки взяли цю цифру, що норма 120 квадратів для будинку, а 60 для квартири? Тобто все, що вище, потрібно платити так званий податок на розпіш. За якою це формою розраховувати? Чому 120 квадратів, не 130, не 100 квадратів? Тобто, якщо я побудував будинок 140 квадратів, і в нас три людини в будинку проживає, а сусід 100 квадратів і один проживає, то я потрібен, мені потрібно платити цей податок. Це не порушення моїх прав громадянина? Якщо я можу платити комунальні за свою площу, чому я не можу будувати стільки, скільки потрібно? Щоб те, що депутати мені назначили за законом, тобто основних 1000 квадратних метрів мають 3 квартири записані на тещу, на маму, на зятя, і вони нічого не платять. Дякуємо. Дякуємо за ваше запитання. Дякую за запитання. Чому саме таке? Ну так вирішили законодавці, наші народні депутати, чому вирішили 60, тим більше, що було норма, що місцеві органи самоврядування, дивлячись на свої місцеві потреби, могли встановлювати додаткову межу. Однак законодавці вирішили, що достатньо буде пільгова площа 60 квадратних метрів, а для житлових будинків 120. Однак я хочу заспокоїти тих власників, які мають у власності квартиру і за містом будинок. То тут площа сумується 60 плюс 120, і неоподаткована площа буде застосована 180 квадратних метрів. Тобто, якщо один власник так, має... Так, якщо один власник має. У власності і житловий будинок, і квартиру, то буде застосована норма у 180 квадратних метрів. Хочу зауважити, що може бути будинок площею 140 квадратних метрів, а квартира 40 квадратних метрів, також буде застосована норма у 180 квадратних метрів. Тут хитринка, можна скористуватися цим моментом, в кого є у власності такі об'єкти житлової нерухомості. А власне, рахується житлова площа? Житлова, ні, рахується загальна площа чи квартири, чи будинку. Так. Доктор економічних наук, професор кафедри податків та фіскальної політики Західноукраїнського національного університету Тарас Маршалок прокоментував необхідність податку на житло. Давайте подивимося. Коли ми говоримо, що податок на нерухоме майно є податком на розкіш, тут десь потрібно трішки розмежовувати. Адже розкіш у нас, виходить, цей податок стає тоді, коли у нас розмір наших приміщень, в яких ми проживаємо, є досить великим. Так? 600 метрів квадратних – це є вже дійсно розкіш. Тобто не кожен собі громадянин може це дозволити. І тому, коли ми говоримо про зростання саме податків, то відбувається не саме зростання ставок податків, а відбуваються зміни, якісь певні економічні, фінансові зміни в доходах громадян. І від цього якраз саме і залежить зростання розміру саме розрахункового податку. Ми повинні розмежовувати різні податки. Тобто, коли ми придбаваємо якесь певне майно, ми ж автомобіль також купляємо, чи ми купляємо якесь приміщення, чи купляємо якусь квартиру, то ми сплачуємо не податок на нерухоме майно, ми сплачуємо податок на доходи фізичних осіб, ми сплачуємо єдиний соціальний внесок або внесок пенсійний так званий платіж. Так? А тут ми говоримо про податок на нерухоме майно. Дивіться, всі ми говоримо, що згідно Конституції ми є громадянами своєї країни, але ми використовуємо землю, на якій ми проживаємо. Тобто, чи це будинок побудований, чи це квартира, багатоповерховий будинок побудований. І тому за користування можливістю проживати на землі в країні, країні потрібно сплатити. В нас просто в свідомості людей, я розумію, чому так сталося. Тому що ми виходці із соціалістичного табору, і ми привикли, що нас постійно дурять, що нас держава постійно щось робить неправильно, що податок – це є гроші чиновників. Насправді воно так не є. Ми повинні розмежувати, і дуже класно, що в кінці 2021 року була підтримана петиція, подана одним із громадських інститутів нашої країни, що ми тепер повинні вживати, що податки – це не гроші держави, податки – це є гроші платників. І ми повинні зрозуміти, що сплачуючи кошти, сплачуючи податки, такі гроші надходять
для в казну держави, так званий єдиний котел, з якого фінансуються різні соціальні проекти, заробітні плати вчителів, медиків і так далі. Тому податок не є суцільним злом. Податок – це є той інструмент, який забезпечує життєдіяльність країни. Для того, щоб ми могли ходити з вами по чистих вулицях, щоб ми могли безпечно пересуватися вночі по освітлених вулицях. І ще один нюанс. Коли ми говоримо саме про податок на нерухоме майно, ми повинні чітко розуміти, що це податок, який надходить до місцевих бюджетів. Що таке місцевий бюджет? Доходи місцевого бюджету – це ті кошти, які спрямовуються на розвиток саме місцевого самоврядування, на фінансування садочків, на фінансування лікарень, на фінансування шкіл, на фінансування благоустрою нашого міста чи території нашого ОТГ, де ми проживаємо. І тому така річ, що саме податок, він не сплачується двічі. Тобто, коли ми говоримо про коли ми купляємо квартиру, ми сплачуємо одні податки. Коли ми вже живемо і користуємося таким майном, ми сплачуємо інші податки. Нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. І у нас є ще один додзвонювач. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, слухаємо ваше запитання. Ну, говорить Михайло. Я вже 30 років чекаю на якісь. На нормальну роботу тих кабінетних людей, що сидять, нічого не роблять, тільки на податках живуть. А коли будуть платити ті, що знищили заводи, фабрики, порахуйте їм квадратні метри, Кравчукові, Кучмі, Ющенку, Порошенку, хай не підняли ні одного заводу в Тернополі. Всієї країни не підняли нічого. Все знищили. І вони ходять як герої. А ми за тих бандитів маємо платити все. Зрозуміло. Білий дім нас не платить, там на 6 квадратних метрів 4 чоловіка сидить. Зрозуміли вашу позицію. Домі. Скажіть, будь ласка, у вас є запитання до нашого гостя? Ми сьогодні говоримо про податок на житло. Якщо у вас є запитання, ви можете його запоставити. Треба запустити заводи і фабрики. Колись ми робили хібика, я робив хібика, тримав. Зрозуміло, дякую за цей дзвінок. Якщо зрозуміло, хочете, можете прокоментувати. Можу прокоментувати і в доповнення до попереднього коментаря. Скажімо так, для розкоші також передбачено, якщо згадати великих політиків з великими площами, то законодавство передбачає податок на надлишкову площу. Це для квартир понад 300 квадратних метрів і для житлових будинків понад 500 квадратних метрів. Застосовується додаткова ставка 25 тисяч гривень на рік додатково до квадратних метрів, які визначаються в кожній місцевості. Тобто 25 тисяч плюс... Плюс ще за плюс, кожен. Так, плюс за кожен. А скажіть, в нас є такі квартири в області? Є. Є такі? Є. Угу. А ми говорили про те, що коли людина володіє і квартирою, і будинком, тоді ділиться. А якщо в квартири або будинку кілька власників, як тоді платити? Хто також оплачує? Передбачено, якщо спільна часткова власність, податок нараховується за частку кожного власника у такій житловій чи нежитловій нерухомості. Якщо ж норма буде діяти, норма до 60 квадратних метрів, а квартира в нас буде виходити 180 квадратних метрів, буде 3 власники, кожному по 60 належить площа, значить жоден з власників не буде сплачувати цей податок. Якщо ж є спільна сумісна власність, то тут є деякі нюанси. Якщо ця власність не поділення в натурі між власниками, визначається серед усіх 3-4, чи скільки є власників, визначається один уповноважений власник, податок нараховується такому уповноваженому власнику. Якщо спільна сумісна власність поділена в натурі, то відповідно кожному такому власнику буде нараховано відповідна частина податку в цій житловій нерухомості. Ще один телефонний дзвінок ми готові прийняти. Просимо, говоріть ваше запитання. Добрий вечір. Доброго вечора. Так, ваше запитання слухаємо. Хто навіть? Скажіть, будь ласка, що моя мама, доглядачка за батьком, їй платять 27 гривень в місяць пенсії. Як їй оплатити
цей податок. Зрозуміло. Зрозуміли, що в неї немає зарплати і вона не має з чого платити, так? Буханка хліба коштує зараз 12 гривень. Купити дві буханки хліба і вона з чим лишається. Це єдиний дохід вашої мами? Так, так. Зрозуміло. Наскільки мені відомо, є в нас окремі ОТГ, які встановили додаткову пільгу, а органи місцевого самоврядування мають право це зробити, скажімо так, для міста Тернополя додатково встановлена пільга для учасників та членів сімей АТО. По окремих районах є в нас пільги для пенсіонерів, є в нас інформація про встановлені ставки в окремій сільській раді по громадянах з низьким доходом. Тобто необхідно буде визначати суму доходу і після перевищення відповідної межі тоді буде нараховуватися податок. Куди потрібно звернутися? Що потрібно? Які документи? Документів не потрібно подавати. В нас всі ставки є. Органи місцевого самоврядування, які приймають ставки до 1 липня року, що передує року, якому буде нараховуватись цей податок, передають всі ставки до податкового органу. Ці ставки розміщуються на сайті ДПС України. Вони є доступні для будь-якого платника податків. Можна переглянути, передивитися і відповідно порахувати для себе цей податок. Дякую за вашу відповідь. Ми також зробили невелике опитування жителів краю. Хочу зауважити, що ця вибірка є нерепрезентативна і не відображає думку більшості жителів краю. Проте вони мають свою думку про цей податок. Просимо подивитися. Тенденція така, чим багатший, тим більше платиш податку, тому нічого страшного в цьому немає. Якщо людина собі дозволяє 300 квадратів, значить може платити більше, правильно? По-перше, щоб оплачувати людям, треба людей забезпечити грішми, як ти казав, забезпечили грішми, а тоді піднімайте за оплату. А то люди не мають чим платити те, що є зараз на даний час. А в общому, то ніхто не задоволений тими всіма, як ти казав, їхніми замашками, що вони роблять. Якщо будемо частина людей, яка буде ці податки сплачувати, тоді будемо потребувати пенсію. А що пенсія повинна складатися? З тих пенсіонерів, скажіть, будь ласка, як у нас більше бізнесу чи ні, точно так же саме. Єдине, що мене турбує в цьому податку, що в нас все прив'язано до мінімальної заробітної плати. Розумієте? Держава рішить, що вона буде 10 тисяч, і тоді за цей квадратний метр треба буде платити 1,5%, 150 гривень в місяць. Просто, щоб цей податок, в самому ділі, якось він був зовсім по-другому і прив'язаний не до тих квадратів. Ну і ще є теж таке питання, що коли касається, що хтось в сім'ї вмирає, то кажуть, що це спільно нажите. А коли в сім'ї живе на цих 60 квадратів 5 чоловік, рахують тільки, хто є власник. І також у нас є ще запитання від додзвонювача. Просимо, ми вас чуємо. Ви в ефірі. Добрий вечір. Запитання гостю. Я власник квартири площею 66 квадратних метрів. І я є сама власник, але за мною проживають два повнолітніх сини. То я маю платити податок, та як одна я власниця квартири. Дякуємо за ваше Дякуємо за запитання. Так, на жаль, ви повинні заплатити, будете податок за надлишкових 6 квадратних метрів. Однак, якщо у вас є два дорослих сини, ви можете подарувати в рівних частках цю квартиру двом синам, і тоді частка поділиться, відповідно, зменшиться 60 метрів по 30. Тоді жодного платника не буде. Тобто, уточню, що кількість прописаних не залежить, так. Так, тоді не буде. Не залежить податок. Тільки податок від сплачує власника. Власник. Тільки або сплачує. Власник квартири, або власник частини. Ще таке квартири. Запитання від глядачки. Попросили мене передати вам, як оплачуються квартири, податок, якщо не виплачений кредит, чи на загальних підставах. Якщо за квартиру, прив'язка податку до кредиту, сплачений кредит чи не сплачений кредит, якщо оформлена власність на цю житлову, чи там буде нежитлова нерухомість, і громадянка є власником цих квадратних метрів, вона буде платником податку. Чи податок на нерухоме майно можна оплачувати частинами? Податок нараховується
до 1 липня, і до 1 липня надсилаються платіжні повідомлення рішення платника. У них після отримання є термін 60 днів на сплату. Скажемо так, якщо громадяни, які сплачували в 2021 році, приблизно знають свою суму, можуть порахувати для себе за надлишкові квадратні метри, а порахувати досить просто, тому що 1 метр 60 гривень досить легко рахувати, можуть частинами до настання цього граничного терміну сплатити податок частинами. А є такі випадки, коли платіжка не приходить, має оплачувати власник податок? Є такі випадки, переважно або платник кудись поїхав, чи поїхав відпочивати, чи поїхав на літній сезон в село, забув отримати платіжку. Платіжка повертається з податковим повідомленням, врученням, з поштовим штемпелем, і від цієї дати рахується, що платіжне повідомлення, вручення вручено таке платникові. Від цієї дати рахується термін 60 днів, протягом якого необхідно сплатити цей податок. Так, у нас є ще один телефонний дзвінок. Просимо, можемо прийняти ваше запитання. Добрий вечір. Добрий вечір вам. Запитую. Дуже радий, що ви... Я житель Березовиці. О, дуже радий, що ви висвітлюєте такі питання, обчитаєте людям роз'яснювання. От в мене така ситуація. Я так побудував дім в Березовиці, і додому я пристроюю два гаражі. З тої сторони, так як називає, дві сім'ї. І над гаражами, і майстерня, суті потому, і мені це все прирахували до житлового, до приміщення 380 метрів. А жилого, до загального відміщення, до 380 метрів. А жилого в мене 150. От, і мені тепер податок прийдеться доплатити за 380 метрів нежилого приміщення, так? Да. Дякуємо. Порахували і житлове? Так, я зрозумів, як порахували. Тут необхідно звертатись до органу, який вам видавав документ, технічний паспорт на цей будинок. Залежно, як внесено в реєстр вашу житлову чи нежитлову нерухомість, якщо житлова нерухомість повністю визнана як житлова нерухомість, застосується ставка 120, застосується норма пільгова 120, надлишкова площа буде оподаткована відповідно до ставки, яка діє в Березовиці. На жаль, я тут платнику не можу, скажімо так, помогти, чому так прийнято рішення, чи то, можливо, треба було як два об'єкти, а можливо, якщо гараж, скажімо так, під будинком чи приєднаний до будинку, і бюро технічної інвентаризації чи інший орган, який здійснював реєстрацію цього об'єкта, реєстрував це як житлова нерухомість. Пане Володимире, якщо власник приховав свою нерухомість, можна так сказати, але потім було виявлено, що в нього є така нерухомість, яка оподатковується. За який термін нараховують? Власник не може приховати, тому що власник не подає декларації, що він щось приховує. Нараховує податковий орган. Але є такі випадки, особливо це пов'язано зі старими реєстрами, які велися в бюро технічної інвентаризації, вони в паперовому вигляді, вони поступово оцифровуються, вносяться в державний реєстр. Після цього ми нараховуємо платнику податок на нерухоме майно. При цьому ми нараховуємо податок за останніх 3 роки. Тобто діє норма, термін позивної давності 1095 днів. Тобто, якщо приховано, як ви кажете, був об'єкт протягом 5 років, за останніх 3 роки ми нараховуємо податок. Скажіть, як оподатковується нерухомість, яку особа отримала у власність в другій половині року, вже після того, як всі отримали платіжки? Якщо вже всі отримали платіжки, особа отримала, розглянемо такий випадок, отримала в другій половині 2021 року, а в цьому році ми будемо нараховувати за 2021 рік, то ми податок будемо нараховувати за фактичні місяці власності такої нерухомості у платника. І ще одразу так кілька в нас є хвилин, таке підсумкове, можливо, запитання, тому що в нас податок на житло існує вже від 2014 року, так. Це вже скільки в нас, 5-6 років. І от скажіть, як він працює, чи так, як належить, чи
недоліки є ще й досі? Недоліки завжди вдосконалюються, скажімо так. Це є технічні моменти, які для платника податку не відіграють суттєвої ролі. Відіграє тільки роль, якщо будуть мінятися чи ставки, чи мінімальна заробітна плата в даному випадку, оскільки податок прив'язаний до заробітної плати. Оце є суттєвим для платника податків. А так вносяться технічні поправки для того, щоб ми могли нарахувати і правильно нарахувати цей податок громадянам. Дякую вам за те, що ви завітали до нас у студію. Дякую і вам, телеглядачі, що ви приєднувалися до нашої розмови. Нагадаю, нашим гостем був заступник начальника управління податкового адміністрування фізичних осіб головного управління Державної податкової служби в Тернопільській області Володимир Брудко. Ви дивилися програму «Сьогодні головне». До наступних зустрічей в ефірі. Дякую.